Як довго протримається президент Мадуро в рамках можливої демократії? Які ще могли бути мотиви такого рішення у Сполучених Штатах? Ми поговоримо про це з Іваном Усом, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Я вас вітаю в ефірі телемарафону. Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Отже, по-перше, це рішення США послабити санкції. На вашу думку, це що? Це, я так розумію, спроба залучити Венесуелу співпрацювати на їхньому боці, а не на боці Китаю і Росії? Насамперед, це демонстрація того, що Венесуела є менше зло, ніж Росія, чи Іран, чи будь-яка інша країна, проти яких зараз чинні санкції. І ось дуже часто казали в попередні періоди, що треба все ж таки для збалансування світового ринку нафти якось повернути Венесуелу, бо нагадаю, що Венесуела – це одна з найбільших за покладами нафти країна в світі, але яка виключена з нафтового бізнесу. І ось ці розмови врешті почали матеріалізуватися. І зараз для того, щоб, скажімо так, підсилити конкуренцію на світовому ринку нафти, для того, щоб ціни не так стрімко зростали, бо якщо ви відкриєте зараз дані стосовно вартості нафти марки Brent, там 92,5 доларів за барель, тобто ця ціна вища, ніж була в попередні періоди, так можна згадати, звісно, коли вона була вища за 100 доларів, але водночас до останніх місяців вона більша. Тому якби головна мета – це повернути нового гравця, гравця, який зможе вплинути на цей ринок. Далі. Венесуела знаходиться дійсно, скажімо так, в Північній Америці, в Південній, вибачаюсь, там недалеко до Північної Америки. Тобто тут вже гра на те, щоб повернути гравців, які логістично буде легше продавати нафту до півночі, до Північної Америки. І тим самим це буде грати проти Китаю, адже Китай все ж таки відносно подалі знаходиться від Венесуели. Тобто тут насамперед, я думаю, що головна мета – це відновлення стабільності енергетичного ринку, який, до речі, дуже сильно страждає через загострення на Близькому Сході, а Близький Схід – це якраз основний регіон нафтовидобутку. І ось були побоювання, що ціни традиційно злетять наверх, як це відбувалось в попередні кризи на Близькому Сході. І ось зараз заяви щодо Венесуели – це якраз, як на мене, миттєва реакція на близькосхідну ситуацію. А як щодо відносин Венесуели з Росією? Це послаблення санкцій. Як воно відобразиться на них? Адже ми ще знаємо про заборону на ведення бізнесу з РФ з боку США. Чи піде Венесуела на це? Як можуть змінитися їхні відносини з Росією? Венесуела дуже чітко розуміє, що оця її політика антиамериканська, вона фактично не призвела до якихось результатів, на які вона очікувала. Тобто зберігати союз з Росією, це означає зберігати союз з тим, хто тобі нічого не може дати. Водночас Сполучені Штати Америки близько. І тут питання того, що чи варто Венесуелі взагалі орієнтуватись так сильно на Росію, коли знаєте, країни регіону, насамперед Аргентина, яка хоче знаходитися з іншої сторони континенту, водночас все ж таки це все Латинська Америка, вона навпаки демонструє близькість до США, як частково це робить і інша країна цього регіону Чилі. Тобто для Венесуели, як на мене, якраз чітко зрозуміло, що бажано якось красиво повернутися до нормалізації стосунків США. Так, за попередника Мадуро Чавеса це було неможливо, але Чавеса вже нема на цьому світі. І, як на мене, Мадуро, він більш здатний до досягнення якихось домовленостей з Сполученими Штатами Америки, хоча б тому, що, маючи великі поклади нафти, Венесуела є чи не найбіднішою країною, принаймні Латинської Америки, що безумовно не відповідає тим можливостям, які є у цієї країни. Отже, їм бажано враховувати геополітичні реалії, бути подалі від Росії і ближче до США. Але чи зможе Мадуро втриматися при владі? Адже там є пункт про демократичні вибори. Як це на його політичну кар'єру вплине?
А тут же питання до його оточення, наскільки воно здатно пояснити, що він, скажімо так, є гарним лідером цієї країни або зберегти владу. Хоча, знову ж таки, я не виключаю, що є певні особисті гарантії для пана Мадуру, що в разі, якщо він лишає владу, до влади приходять більш демократичні сили, то його ніхто миттєво не, скажімо так, направить відповідати за всі злочини, які були скоєні за його режиму. А він буде, скажімо так, як той же Франко в Іспанії по завершенню Другої світової війни, але при цьому будуть поступово позбавляти його влади, при цьому гарантуючи збереження життя. Ось мені здається, що все ж таки є якісь там поки що публічно невідомі гарантії, що він зберігає життя, його ніхто не саджає в тюрму, водночас він владу віддає, скажімо так, іншим країнам, і в обмін на це буде позбавлення тягаря цих санкцій, а отже і можливості Венесуели продемонструвати економічне зростання і вирішити вже десятиріччями проблема, яка тягнулася десятиріччями, коли Венесуела не могла демонструвати нормальний економічний розвиток через політичну лінію, яку обрав Чавес, а потім Мадуро. А як щодо відносин з Китаєм? От ви сказали, що він дуже далеко, але чи має Китай свої якісь інтереси в Венесуелі? І чи можуть якось змінитися ці відносини от зараз після такого рішення США? Безумовно, Китай має свої інтереси, тому що Китай демонструє себе як один з двох провідних гравців в світі, тобто Сполучені Штати Америки і Китай, тому Китай інтереси є. Інше питання, що знаєте, Китаю також цікаво появи нового гравця на нафтовому ринку. Чому? Тому що Китай він покупець нафти. Ось криза на Близькому Сході. Вона призвела до побоювань, що нафта зросте. Це не вигідно Китаю. І Китай також зацікавлений в тому, щоб з'явилася така потужна нафтова країна, як Венесуела, на світовому ринку, що збалансувала саме світові ціни. Безумовно, Китай буде вибудовувати свої стосунки з Венесуелою, і якісь поставки будуть. Я думаю, що там будуть домовленості США, що вони не будуть, скажімо так, дуже сильно обмежувати здатності Венесуели продавати нафту до Китаю, хоча б тому, що все ж таки США зацікавлені в тому, щоб все ж таки протистояння з Китаєм, воно не переходило в військову площину, воно, можливо, зберігалося економічним, але для того, щоб економіка Китаю також якось працювала, треба і отримані нафти з Китаю, бо ця нафта замінить нафту, яку дає Росія Китаю. А це вже гра на те, щоб розірвати оці дуже близькі стосунки Китаю і Росії, які ми зараз бачимо після візиту пана Путіна, президента Росії, до власне Китаю. Все ж таки, я думаю, що США не зацікавлена в занадто великому зближенні Китаю і Росії, і появи Венесуели може також допомогти зменшити потребу Китаю у Росії, насамперед у російській нафті, бо крім енергоресурсів, певних військових технологій, територій, звісно, ну і лісу, особливо Китаю від Росії нічого не треба. От ви кажете про збалансування цін на нафту, але чи може одна країна, навіть така багата на нафту, як Венесуела, збалансувати ціни на нафту з огляду і на нестабільність на Близькому Сході, і на санкції проти Росії? Наскільки вони взагалі здатні знизити, так би мовити, ці світові ціни на нафту? Безумовно, одна Венесуела не може вирішити це питання. Водночас, якщо там це буде комплексне вирішення, якщо окрім Венесуели і інші гравці зможуть збільшити видобуток, а я нагадаю, що Венесуела це чи не найбільша за покладами нафти країна в світі. Тобто, якщо вірно, скажімо так, працювати з нею, якщо суттєво зміниться влада в цій країні, і туди зайдуть американські компанії, які зможуть максимізувати видобуток нафти в Венесуелі, я думаю, що ця країна зможе, ну, якщо не, скажімо так, на Одесі впливати на ринок, то відігравати вагому роль на ньому. І тому у разі, якщо буде створена оця дорожня мапа повернення Венесуели на глобальний ринок нафти, якщо будуть прогнози, що завдяки інвестиціям з боку США видобуток суттєво зросте, думаю, що ціни вони підуть вниз, тому що все ж таки це гіпотетично можливо впливовий гравець, який стриманий, як на мене, нерозумною політикою чинного та попередніх карманичів, але все можна виправити.
Але ж ми розуміємо, що все це не миттєва історія. От скільки часу може зайняти відновлення виробництва нафти взагалі в Венесуелі до попереднього рівня, як колись було? І коли можуть відреагувати глобальні ринки на цю нафту? Ну, якщо сигнали будуть, що така мапа буде створюватися, реакція буде миттєва, щодо реального повернення, ну, я не думаю, що це можливо найближчі 5 років. Так, тобто буде потрошку повертатись, водночас це не буде швидко, плюс знову ж таки треба буде зрозуміти, наскільки стабільна буде демократизація в населенні, наскільки гепатетичним, поки що ми ж кажемо, гепатетичний демократичний режим зможе зберігтися при владі, наскільки будуть ризики того, що от зараз є домовленість, а потім певні сили в Венесуелі кажуть, що ні, нам не треба ніяких домовленостей, давайте повертатись до попередніх періодів, до більш жорсткої критики Заходу, і у разі повернення до подібного режиму всі ці домовленості, вони нічого вартувати не будуть. Ось якщо буде розуміння того, що ні, все ж таки повернення до жорсткого протистояння не буде, і Венесуела йде шляхом, скажімо так, які обрали і навіть її сусіди, такі як Аргентина і Чилі, більшої координації США, думаю, це сприятиме пришвидшенню процесу повернення Венесуели на глобальний ринок торгівців нафти. Пане Іване, дякую вам за аналітику. Я нагадаю, це був Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень.